Ранку далі вітер страшенний дує. Може задувати камеру. Пройшов вночі останній дощик, я так гадаю. Зараз трішечки протряхло. Ну як протряхло, бачите, так? На колеса чіпляється. Але діватися нікуди, треба це все вивозити. Раз уже розпочав, я планував 2 роки поспіль на цей рік, що я його все вивезу, все буде нормально. Один город я вже завозив по мокрятинню. Ну а це вже ж 2 тучки вивіз органіки. І зараз я ще вивожу. Ну, власне кажучи, цей повністю ряд хочу завести. Розкидати не розкидаю, тому що оранку сьогодні я тут робити не буду, це точно. Бо подивимося, якщо достатня вологість ґрунту буде, то я зроблю на попередньому городі, а на цьому вже буде видно буде. Тож до роботи. Власне кажучи, по п'ятесеньку я вожу. Не беру багато, чому? Тому що перекидати простіше, коли на задню частинку причепчика я складаю, я під'їхав, перевернув все. Ну і власне кажучи, по такому ґрунту я ж все рівно відтягне, навіть по багнюці
сразу, я щедрый мозг. Сокая на одному скаліс, а вот шпонка. Або може ступиці відкрутилися, але це треба буде теж. Бо коли трогається, відчувається удар заліза в залізо. Це теж доведеться попрацювати трішки там. Залишаємося на каналі, далі буде до роботи. Вітер дує начебто з того боку, відповідно починати треба розбирати сіго. Річ в тому, що вона зроблена таким чином, що там закріплена, перекинута через планку і на цю сторону. Тобто оцей повністю бік треба розкривати, з якого тільки боку вітер би не дув. Якось воно так. Пробуємо. Thank you.
порвал. Порвалась, не порвалась уже. Надеется весной, им уже пить. Могут 3-4 ручки. Видно, она себе выполнила полностью. Но если она еще рік постоит, это еще будет сверх прибыли. Так что якось так. Ну а далее займемся звичним для нас. Звичним для нас справой. Попередження передали. Вітаю все. А довозить треба. Замерз. Заляпало колеса, але я із крильями вгадав. Їздив по дуже такому, скажімо, слизькому, грязькому городі, але ніде нічого не забилось. Тобто, а та відстань, вже ж не знаю скільки, тут рука залазить, мабуть, сантиметрів 6-7, якраз нормально. Так що можна буде по сніжку покататися. Розвантажуємо.